Дядь Сережа. Кис, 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 кис. Дядь Сережа! А! А що ви тут робите? Де? В зоопарку. Що робите? Що? Роботи в зоопарку? Та ні, які роботи, тут тільки тварини. Дядь Сережа, відповідайте на питання. Яке? Чого ви сюди прийшли? Так я тут це, як його, пінгвінів кормлю. А де ви тут пінгвінів бачите? Ти що, сліпий? Он до в клітки два на дереві сидять. Так це ж не пінгвіни. Не пінгвіни? А хто ж це? Це леопарди. Леопарди? О, а звідки ти знаєш? Так ось ж на клітці написано. Леопарди. Да? А я думав, це пінгвіни. Я ж просто леопардів ніколи в житті не бачив, як і пінгвінів. Так а що ти від мене хотів? Що я хотів? Ну дивіться, до нас у відділок приходив сторож і розповів, що ще вчора леопардів в клітці було 6. 6? От, блін, як знав, треба було вчора приходити. Так сторож каже, що ви вчора і приходили. А після того, як ви пішли, леопардів залишилось тільки 2, а останні 4 кудись, виходить, зникли. Та ви що? Угу. Більш того, з його слів, позавчора їх було 8. Кого? Сторожів? Ні, леопардів. Оце так-так, отакої. Хто, ви кажете, вам це сказав? Сторож. Ага, а леопарди зникли. Ви думаєте, це його рук діло, да? Ні. Ні? О, а хто ж це ще міг зробити? Та ось не знаю. А ще місцеві кажуть, що ви вже декілька днів підряд купляєте на ринку по 18 кілограмів м'яса. І що тут такого? У мене останнім часом апетит хороший. Ага, і 40 кілограмів кісток. Бульйончика собі зварив. 80 літрів. Це мені так на 2 дні посьорбать. Угу. Ще такий нюанс. Сусіди ваші кажуть, що у вас у курятнику вже 3-й день хтось дуже громко кричить. Да? Да. Може, то півень? Він на днях застудився. Знаєте, такий буває ричащий кашель. Ото в нього зараз так. Раніше просто кукарікав, а зараз кука кричить. А ще наш єгер, дядя Стьопа, помітив, що до вашого подвір'я йдуть якісь дивні сліди. Сліди? Ага. Так то мої. Я й сам помітив, що в мене останнім часом якась дивна походка. Ми з кумом як тяпнемо, я від нього додому постійно на карачках повертаюся. Коротше, дядь Сережа, коліться. Ні-ні-ні, я не по етім ділам. Я можу випити, трохи покурити, але колотися – ні. Я кажу, зізнавайтеся, на що ви із зоопарку леопардів слеопарділи? Я? Ви. Тобі правду сказати. Бажано. Це все через Шольца. Через що? Льца. Через Шольца. Якого ще Шольца? Того, що довго не давав нам леопардів. Я просто дуже хотів якось допомогти ЗСУ. Я ж по радіо чув, як Зеленський казав, що нам для наступу вкрай потрібні леопарди і якісь там пантери. А Німеччина постійно затягує цей процес. Тому ми з кумом домовились. Він шукає пантера, я леопардів. До речі, ти не знаєш, де тут ще клітка з Абрамсами? І як вони виглядають, бо я їх, як і пінгвінів, ніколи не бачив. Дядь Сережа, по-перше, Німеччина вже дає нам леопардів. А по-друге, леопарди – це не тварини, а танки. Та що ти мені розказуєш, які танки? Танки м'ясо не їдять. Підожди, як танки? Отак. Ну ось така у них назва – леопард. Да? Да. А, ну то, так, тоді ще краще. Дивись, Німеччина дає на ЗСУ своїх леопардів, а дядя Сережа дає своїх. І що? І що? Ти що? Диви, росіяки думають, що ми будемо наступати леопардами, а ми будемо наступати леопардами з леопардами, розумієш? Бо одне діло, коли на тебе їде просто танк, а інша справа, коли на тебе зліва зненацька вискакує справжній леопард, тільки ще й голодний. Це буде розрив. Вони там собі в штани і так на леопарді, що може ці танки не знадобляться. Ой, дядь Сірош, будь ласка, не кажіть маячню. Та яка маячня? Ти ж не дослухав. А якщо вони побачать, як на леопарді їде леопард, то це взагалі їм бошки позносить без жодного пострілу. Чуєш, по секрету, в тебе є телефон Залужного?
Хочу з ним домовитися, щоб провести спільні навчання леопардів з леопардами. Телефон є, записуйте. 24-57-18. Це його робочий? Ні, це мій службовий. Коротше, дядь Сірожа, як повернете до зоопарку леопардів, зателефонуйте мені, і я закрию цю справу. І, будь ласка, більше такого не робіть. Добре? Та я ж просто дуже хотів якось допомогти. О, підожди, це ж мені і кума треба попередити. Зараз наберу його. Алло, куме, чуєш? Удобно говорити? Не дуже? Ну я бистро, чуєш, тут така справа, коротше, по пантерах відбій. Що? Ти зараз якраз відбиваєшся від пантер? Куме, тримайся, скоро буду. А де їх клітка? За папугами? Добре, чекай, ми вже біжим. Що ти стоїш? Побігли кума рятувати. Ага. Тільки чуєш, ці пантери, вони ж з отряду кошачих. Ну так. Тоді біжи перший, бо в мене руки мойвою пахнуть. Ага.